ще раз наголошую, да? Тобто є наявність трьох політичних сил, які на Майдані завоювали право керувати цією державою. Але я ще раз кажу, що партійна приналежність – це другорядний фактор. Перший головний фактор – це фаховість. Розумієте? Безумовно, я належу до партії «Свобода». Безумовно, я розділяю ідеологію цієї партії, наче якби в ній не знаходиться. Безумовно, навірно, я там знаходжуся в партії «Свобода», тому що має якийсь світогляд, чи то за цього річ. Но я до цього працював керівником моє потужного підприємства. І розумію, що при керівництві організації партійна приналежність – це другорядний фактор. Відносно того, що дехто, може, вважає, що я там кимось керуюсь, я ще раз кажу, що кожен там політичний сил було скажу. Якісь там ви можете подавати свої кадрові пропозиції для заняття того чи іншого там району. Але в першу чергу фаховість.